Іншого роду конфлікт інтересів у міському середовищі виник на Прикарпатті. Там назріває будівельний скандал. Після рішення суду в області заморозили всі будівельні та ремонтні роботи. Хто ж і чому судиться з владою, розкажуть наші кореспонденти. Будівельний колапс в Івано-Франківській області виник ось через ці очисні споруди в Коломиї. 7 років тому будівельна компанія «Буденергостандарт» проводила тут реконструкцію вартістю 6 мільйонів гривень. Але Івано-Франківська обладміністрація заплатила лише половину. В тих об'ємах, які виконаних об'ємах прийняті, не було до кінця поставлене обладнання. Ми, як державна інституція, не маємо права платити, якщо були такі зауваження, і ці зауваження не виправлені шляхом добудови. Аби повернути свої гроші, представники фірми звернулися до суду. Позов задовільнили, і тепер рахунки облдепартаменту будівництва заблоковані. Призупинилося будівництво і ремонт освітніх закладів, 142 освітніх закладів, 25 садочків. Заморожується 15 об'єктів спортивного напрямку. В загальному це сотні мільйонів. Чи проводила фірма реконструкцію очисних споруд, ми вирішили перевірити самі. Це ще не ремонтоване, воно тут потрібно це все відбивати, відчищати. Воно це все проржавіло. Ні, взагалі не було реконструкції. На той момент, коли я прийшов і заступив на посаду, це було у 2015 році. Осінь 2015 року, то очисні споруди виглядали незадовільно і були в жахливому стані. Частина басейнів була розгерметизована. Відремонтувати планують увесь об'єкт. Частину робіт уже виконали. Чому ж доводиться здійснювати ремонт повторно? Запитати про це у представників фірми нам не вдалося. Номер телефону виявився недійсним. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а це фірма «Буденергостандарт»? Ні, це почасний номер. Це ні одна ви дзвоніть. Постоянно дзвонять. Будівельна фірма «Буденергостандарт» зареєстрована у Запоріжжі. За даними сайту «Наші гроші», її керівництво неодноразово підозрювали в несплаті податків і завищенні вартості ремонтних робіт. Більше того, підприємство фігурувало у справі про організацію конвертаційного центру. Щодо реконструкції очисних споруд у Коломиї в поліції відкрили кримінальне провадження. Анастасія Старовойт, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.